Доброго ранку. Ну що, 4 години, початок 5-го. І ми зараз, Саша вже пішов машину виганяти, їдемо на рибалку. І я ж кажу, що можна пізніше, але за те, що нема де сісти, їдемо так. Та ще й не знаєш, приїдеш, сядеш чи не сядеш, але не страшно. Так, сумку зібрала, кормів наварила, поснідали. Фонар один беремо, два не беремо. Коротше, їдемо. Знову кажу, кому цікаво, будь ласка, я запрошую. Я найду вам місце на стільці, сядете на березі і будете дивитися. Навіть можете половити, якщо бажаєте. Поїхали. Ви мене спросіть, я причосувалась чи ні? Ні, я не розчосувалась. Ото як встала, так воно є. І мама каже, ну, Саша, звісно, рибак. Ну, я встаю, я його бужу, я все. Ще під утро така єрунда снилася, що це просто з ума можна зійти. Але якби будильник не завела, проспала б. То що, знаєш, розв'язки сна. Чекаю. Так, все. Менше. А то я так люблю язиком потіліпати. А яка куртка чиста. Рибацька. Боже, дивіться, яка краса. Ну, це ж не можна передати словами. Природа зовсім не хоче ніяких, знаєте, стресів. Тут все так спокійно, гарно. Так, 30 минут пройшло, дивіться вже, як видно, як гарно. А ми тут не рибу, а як гіди. Люди ж сюди йдуть, а там далі не пройдеш. Бачимо, лізуть. Ми кажемо, там дуже глибоко. Ні, якщо в штанах, десь проблема. Ну, дуже глибоко. Один мужчина, і туди, і сюди. Ну, ви не знаєте, як пройти. Кажу, Саня, ну, пробуйте отам справа. Ну, і откуда ж я знаю? Санька пішов, там подивився, в таких сапожках, що до коліна, ти там не пройдеш, там води. Я мужчина каже, а як? Я кажу, ну, там води, ну, там, де ноги починають рости. Мужик каже, ну, ви б вже сказали, як воно є. І сидимо, це тільки розповідаємо, що туди не лізь, туди не лізь. Я кажу, ми самі прийшли, спасіба, що тут мужчина з ночної рибалки уходив, що ми тут сіли. А ми так теж запізнилися сьогодні. Вроді рано встали, а запізнилися. Бачите, які палки стоять, три ключки він ловив не на такі, а на рогачі. Ну, я от купилася, ну, синець один, кажу, не дуже здоровий, але не випускала. Кажу, нічого. Я поки в шапці, бо утром не дуже жарко. Але все одно теплей, ніж тот раз було. Тот раз було так уже холодно, що просто караул. Руки мерзли, руки оце помиєш. А я знову не взяла відро, так я знайшла бутилку та води набрала, буду в бутилки рук муть токсувати. Тому що грязище тут, ну тут з чим оце погано? На Ринковського, на Дніпрі, там пісок, там берег хороший, тут грязина, просто грязина, ну нічого ж. Слухаємо трелі солов'я. Солов'я і кукушка оця, що кукушка, соко мені жить. У мене ку-ку-ку-ку, два рази до побачення, втора підключається. Коротше, заняття у нас бешене. Подивіться, яка гарна ось пташечка ходить. Не синиця, ні. А гарна, правда? Ех, це вилетіла на абрикосу. Це така велика чорна, це абрикоса. А я оділа дуже поганий кльов, дуже. Я оділа такого черв'яка виползня на свій сюди крючок, що я не знаю. Я жду велику рибу. Хватить вже гратися з мілкою, дрібною, жду велику. Хищник так по чуть-чуть гуляє. Ну, знаєте, треба щось одне рибачити. Чи хищник, чи це. А сонечко, ну як? Хоче вже підніматися. Бачите, отам сонечко? Ще не піднімається. Руки мерзнуть, правда. Чесно, мерзнуть руки. Так, прохолодно на воді. Яка вже красота. Це таке сонце. Це тепло, це краса.
це світло. Воно там вискірюється. Ну що, сьогодні кльов дуже поганий. Я вже бревно розмотала. Один карась у мене разом з карабіном ушов. Якраз мій тут думав, що мужчина так розмовляє. Це мій глядач, який тут сидів, а зараз він одів штани, ну, в які купив і пішов туди, тому що місця немає. Думаю, ну що ж він так розмовляє додому? Як наче він мене зна, потім я догадалася, що це він. Ну, я ж не все пам'ятаю. Каже, жалко, він прямо сюди його вивела. А він бринь, карабін отбив і поплив. Кажу, нічого страшного. Каже, піду, зараз візьму штани, та перейду та буду ваших карасей виловлювати. Каже, ну давайте. Так що, ну так-то. Ну там він стоїть, подивиться, що там він стоїть. Кажу, залишайте тут речі, йдіть там свої штани беріть. А він тільки сапоги, видно, купив нові. Каже, хотів обмити сапоги. Та не вийшло, бо там дуже глибоко, пішов за штаньми. Я і мій генерал. Бачка, в нього генеральська шапочка. Два генерала сидять. Санечек, чого не клює, скажи? Саня, чого не клює, хто невесту, значить жениха? Я так Сашу свого держу. Чого не клює, Сашунь? Час начнеться. Час начнеться? Цей мужчина каже, 10 часов начнеться. Я кажу, ну так, звісно. Всі знають, клюв. Ну на бревно отаку маленьку таранушечку витягла і все, більше ніфіга, не хоче на бревно. На поплавкову ще в річки не хоче брати. Може десь там в заводі й бере, а тут не хоче. Ну я тут знайшла виползні отаких, оділа на крючок. І ото карасик бахнув, а потім другий раз. У мене сьогодні синець. Синець. Такий непоганий є синець, є маленький. Але в мене синець. Один карасик маленький, Саня піймав і все. Але нічого страшного. Як шапку ще зніму, що буде тепло, одіну фуражку, тоді буде кльов. Ситуації, ну, на які навіть, ну, не думаю, що таке може бути, да? Ну, вода, це таке, річка розлилася. От дивіться ситуація, ми сидимо зараз і думаємо, скоро до нас прийде. Отам стоять чоловіки, рибачать, отам, на той стороні. І подивіться, яке бревно, дерево впало в воду і пливе. От зараз цей чоловік, який там стоїть, йому нема куди кидати спінінг. Треба чекати, поки це бревно пропливе. А потім воно отак напроти нас стане. Бачите? Просто дерево десь у лісі лежало, води було багато, і вода його забрала. І он таще, потихеньку. Отам, де такі хвильки великі, то нормально воно йшло. А зараз воно трошки притормозило. І от зараз його підтягне якраз до нас. Як настояща рибачка, подивіться. Тільки щось, як оце побачила риба цю кофту, зовсім перестала клювати, зовсім. Я вже і улітку витащила, я вже ту ракушку розбила, порізала на шматочки, оділа вже на крючок. Не хоче, хоч ти Божу матушку пой, як у нас кажуть. Ось так. Наверно, такої красоти риба боїться. Наоборот, на таку красоту треба ж вилазити, дивитися. Сом, судак, карась. Не вилазить, гад такий, я. Не знаю, я забула губи накрасити. От якби в мене губи були накрашені, 100% би риба вся в мене клювала, вся. Уже б завалилися. А так якийсь синець, худий, нещасний, ніякий. Ну, до нашого берега вічно все гімно припливає. Все, давайте, чекаю. Ми чекаємо, поки пропливе, а воно подбука в нас тут сальто робить, розвертається, розумієте? А я тут лазю, думаю, що тут де? І бачу замулена, бачите, витягла пляшка з-під шампанського. Бачите, оце з мосту в суботу у нас тут наречені кидали шампанське. Ну, там, мабуть, записки немає. Я оце відковиряла. А ну, зараз я спив. Записку рибу з'їла, немає проки. Бачите, воно ж було запропкщене. Так це, може, ця бутилка валялася вже тут 20 років. З мосту кидали. Зараз я ось гляну, під очі трішки і спив. Усну, та вона така грязна. Так, шампанське України. Шампанське України. Ні, там нічого немає. Бачите, вона порожня. А тут же ж було. Це хтось випив, застями розпили, воду кинули, закрили, записку поклали туди. Але чи живуть вони разом, чи ні, Бог їх знає. Як загалом весілля зіграли, через місяць розвелися. Так, що ж іще пошукати? А воно так повільно пливе. Ви подивіться. Ну, просто дерево, я ж кажу. Ще такі прохолодні ночі, нормально буде. Дивіться, аж нічого, і один синець.
Сейчас, зараз вам покажу, диви. Диви, бачиш, синець. Це так риба називається. Ми вже уходимо. Пустили квартиранта ось. Хлопчик молоденький приїхав, каже, нема ніде міста, можна возле вас стану? Кажу, та ставай. Він ото ставав. Кажу, ми вже уїжджаємо. Кажу, став свої спінінги. Так він поставив свої спінінги. Хорош такий молодий чоловік. Каже, коли получилося время, тоді й приїхали. А ми питаємо за відро, за це. Ну він такий професіональний. Він каже, я дуже рідко приїжджаю, ну з Комсомольська. Каже, а чого ти Комсомольське не рибачив? Він каже, нема де стати. Так що сонечко сьогодні навіть загорати можна було. Санька, кажу, Сань, тобі не жарко? Він каже, ні, він тут в тіні, а я там на сонці сиділа. Та все одно, хорошо, один синець, кіла 3 синця піймали. Та досить, я вас умоляю, якось приїдемо ще. Бачить, забалакався, не собирає. Санька, я кофту не знімала, я роздивилася взагалі. І навіть штани зняла, тому що жарко дуже. Санька, собирай, Санечик. Та я відро роздивлю. Та я бачу, що відро роздивлю. Хороше відро. Да. Та мені не треба шапка, Сань. От, зараз покаже. Молоде покоління зараз покаже. Ну, я кажу, зараз подивимося, що. Молоде покоління вміє ловити, а ми вже просто вдергалися все. Так, круте. Він лівий круте. Опа-на, диви, який синець красавець. У нього, знаєш, у нього опариш свіжий, а у нас не свіжий. Поэтому, знаєш, як танцору. Що, синця? Так, таких розмірів. А тебе паличка є, що винімати? Немає? Сань, дай йому на сіку, чи ти вже зложився? Він, бачиш, куди в нього. Щас Саня тобі дасть, тому що вони дуже заглати. Не рви, щас він. Вони вам посоветують крючки ці класні, корейські. Красного кольору. Санька, ти бачив корейські крючки класні? Я вам зараз покажу. Та я ж кажу, що вдома он сіки є оти крючку. У мене просто жаба дала. Я кажу, ну ти, ну діди ж наші, є, ті батьки ловили, а ми ж... Сюди було риби пополам з водою. Ну так. Да. Там. Ну, Санька, бачим, поможе. Та що ж ти його ділаєш негроїдною расою? А, в тебе нема відра. Бачиш, яке відро? Він тут наколотив, потім помив його. І шикарно. Це я ж кажу, що таке сіно. Ну, покльовки мені сінця не нравляться, звісно. Вона диб-диб, як от верховодка. Так, так, так.